При в'їзді на бульвар Тараса Шевченка у Тернополі висить знак, який забороняє залишати автівку на одному з узбіч дороги. Втім, зазвичай автівки тут стоять по два боки. Така ж ситуація біля Рахсу, і це не єдині вулиці в місті, де водії неправомірно залишають свої автівки і цим ускладнюють проїзд. Це також може у будь-який момент завадити, наприклад, швидкій чи пожежній вчасно доїхати на виклик. Не нехтують водії зупинками своїх автівок у зонах пішохідних переходів. Це утруднює рух пішоходів і наражає пішоходів на небезпеку, так як, виходячи за автомобіля, пішохід не може бачити транспортний засіб, який наближається до пішохідного переходу. На водіїв, які порушують правила зупинки і стоянки, працівники ДАІ складають адмінпротоколи. Передбачений штраф – до 300 гривень. Працівниками Державтоінспекції неодноразово на таких водіїв складалися адмінпротоколи, вірніше, регулярно складаються протоколи на таких водіїв, але все ж таки дані заходи водіїв не дисциплінують. Також проблема – для складення протоколу має бути сам водій, якого дочекатися біля залишеної із порушенням автівки вдається не завжди. Відтак, Державтоінспекція просить водіїв бути взаємовічливими і виконувати вимоги знаків і дорожньої розмітки.